Панове, всім привіт! На днях їй випустили два цікавих СБЧ – пік 85+, і пік героїв. Ну і я зібрав обидва. Сьогодні відбудеться матч у ній 8-ї фіналу Кубка Франції. Це було би зовсім не цікаво, якщо б не поєдинок Марселя проти ПСЖ. Потенційну зустріч Руслана Маліновського з Мессі, Неймаром, Мбапе. Я, правда, не дивився, в якому там стані склад ПСЖ, тому що в них і календар такий, що далі Монако, а ще далі Баварія і Ліга Чемпіонів, та все ж. Фавбер чекає ваших прогнозів на цей та інші поєдинки, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що нових користувачів очікує дуже приємний бонус до 4500 гривень. Успіхів! 85+, Player Pick. Я бачив, що тут падають Future Stars картки. А в мене є цього року така файна тенденція. Деякі карточки, які в мене в клубі продаються і є в основі, вони падають в мені антрейдом. Тож, закриємо тоді героїв. Поїхали, гоп. Вау! Мене аж йохнуло, коли я побачив, що там летять Future Stars дизайни. Я повірив, що може бути щось круте. А насправді отримав щось таке собі, але тим не менш. Оу. Ну, ще одну Foot Champions, треба потерпіти. Але тоді зараз червоно 85-го я не скину. 2, 5, 8. І ще 3 отримаю, але там, скоріше за все, вони теж будуть високого рейтингу. До 85-го я не скину. 6-го я ще даю на СБЧ. Ну що ж, 87+. Минулого разу, мені здається, я збирав, то в мене були базові 2. А золотий один лише. Зараз хочеться навпаки, щоб 2 золотенькі було. Ну, 3 бути точно не може. Або ви даєте мені якусь круту картку, або я йду грати у Хогвартс. Пік пішов. Ми хочемо подивитися на дизайн. І ми бачимо 2 Marvel картки. Початок мені подобається. Глянемо спочатку сюди, бо тут байдуже. І це Бролін. Колись би я такій карточці втішився. Звідки заглянути? Звідки заглянути? Посерединьовий ран, я вам кажу! То його зачіска! Я впізнаю ту голову! Окоча? Джей-Джей Окоча! Воу! Непогано! Дуже непогано! Let's go! То Юнберг, бо там начебто червоне волосечко. Так і є. Ну, ви знаєте... Окоча, то є GG. То є гарно. Стаміна 74, але ви мене вибачте. Це є гарно. Зараз, правда, йому... Мудрика не витіснити, а от замість Джайрзіню може і зіграти трошки собі. Ти знаєш, я з ним грав якось от в драфті, і він мені подобався, він забивав. З тим проблем не було, що фінішинг 80, а й зрештою він на фланзі мав би бігати. Даєш Хантера, і він літає там класно. Погляньте на цю команду. Ні, Мудрик не продається, ні. Сідає відпочити. І сюди влітає Джей-Джей. Люксично. Джей-Джей. Ану. Добре, що то Грізман, а не Нкунку, я б вам сказав. Взагалі команда цікавенька. Ну що ж, Джей-Джей окоче. Йому передачу. Опа! Опа! Технічний. Алонгшоти. Ого, коче! Ай! Той момент, коли в тебе в клубі дуже багато крутого антрейду, і всі не влізаються. Кевін Де Брюйне, чудово. Михайло Мудрик. Можна на Мбапе ось так кинути. Гарно, Михайло! Вау! Ото була передача, ото лайк! Як він його вгледів, га? Віжен 97! Там випустили Мбапе через те, що суперник дав одним з центральних захисників глибину, бо він тягнув прикривати забігання Жіноля. Я в шоці, просто кожен квадратний метр суперник використовує для фінтів на 5 зірочок. Треба чи не треба? От чисто хочу їх попхати. Якийсь фрістайлер. Весь як я роблю, тиці, до побачення. А ти – фінти. 2-0. Ей, Пен! Добре, Окоча заробив, Окоча і проб'є. Окоча і... Заб'є.
Паненко. Так, що тут? Шмейхель. Мальдіні Ванда іграрний. От така цікава команда, але Барнс, Хаверц і Нуньєс. Ну, Нуньєс ще біжить, а от Барнс. Джей-Джей! Ну це закінчилось, можна сказати, майже його асистом, я не знаю, чи зарахує, але прохід був непоганий. Звідси. Уф. Ну добре, там хтось писав тільки що в чаті, що дає шейр на 84x20. Давай готуй його, відкриваємо тобі, якщо тебе тішить той дроп, то відкриваю я. Ох, поперечено, люкс. Опа. Ууу, реф, вар. Там пен рукою зіграв. Оу. Ух, Рамос. Ой-ой-ой-ой-ой. Жіноля. Ай-яй-яй, та що то ся робе? Що за фарт такий? О, а зрештою Пушкаш теж влучив каркас, тому... Добре, Алісон. І... Джей-Джей Окоча. Удар! Шмейхель. Ну, ого, як ти придумав? Давай на дальню стійку закинемо. Ой, задалеко. А може? О-оу. Барнс забиває. Оу, і дальня. І. Прекрасно. Це зараз Мбаппе переграв Ван Дейка у повітрі. Вау. І. Вау. Що ти там блокуєш? О, GG. Оверан Мбаппе, Жерзіньо. Туре, Погба. Цікава команда, але 5 захисників. Невже це буде гра в 5 захисників, чи можливо все-таки в 3-4-3, як я грав? Мбаппе дуже легко, потужно і впевнено. Ой-ой-ой. Оу, хо-хо-хо-хо-хо. На яку флоу людина на PlayStation грає. На стрім сидить, то треба поважати такі мови. Треба картинку зменшити значно, щоб бачити у хорошій якості. А тут летить, інформ летить тут, ей, навіть не фьючер, Редер Валенсія, який там куражиться в Фенербахче, але... О, Бензема, Мане, о, я рейтингу дало. А рейтингу йому навалило, фьючер не дало, але рейтинг... І ще й Алісон і Донаруму дублікат, вау, і розірвало. Але як вчасно розірвало. Ого, ото був пак. Хай буде 36 месли тому. Ого, тут дуже потужний склад. Бляха. Ну от і Рамос, який на старті був ніби поруч з Мбаппе, а ще півтора секунди і до побачення. Пейс вирішив питання на дистанції. Тому бути простий удар, але гра зареєструвала його як тайм-фінішинг, при тому, що між першим натисканням кнопки і другим пройшла десь секунда. А, я ж заліз на геймплей 38 МС. Я ще дивуюся, що гра вже пішла не та. Але хіба може бути така різниця? Ось так, 1-1, Кіліан Мбаппе, холодна голова, не повівся я на фінес-шот, не повівся я на правий стік суперника і голкіпера. Ось зелений, let's go. І? Ура. Ван дер Сар думав врятуватися правим стіком, але не врятувався. На деяких позиціях вийдуть. Я знову йду в 36 пінг. Бляха. Ран Донарума. Ямік і Мілітау. Мбаппе Овейран. Маркізіо Яя. Ну така команда. Скрипти всі. Жіноля. Ривочок. Жіноля. Мбаппе.
Ще далі. Окоча. Джей-Джей. Достатньо близько для нього для того, щоб забити. Джей-Джей, Окоча. Відкриває рахунок цього матчу. Мій 14. Ну, не знаю, чому саме 14. Можливо, він дуже любить Тірі Андрі. Ой. Хотів зіграти жорстко, а не вдалося. Бляха, добре розіграв. Не треба було мені там викидуватися вище. Ні, звідки цей сейв взявся? Чому не гол? Дуже добре, Мбапе виривається, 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 Мбапе і перекидання, до побачення. Не треба було смикатися трикутником, друже. І Михайло, Михайло набирає! Михайло! Ну я ж болрол... R2 відпустив, болрол катаю, а гра, ну, GG. Просто... Пінг 300. Джей-Джей. Єее, як розстріляв Кіліан Мбапе. 3-1 і асист для Окочі. Дістала моя коса. Я таке вже пропускав в цьому матчі. Ось він, без офсайду, ну. Ай! Я в шоці, а що зараз сталося з Мбапе? Чому він не зміг той м'яч отримати швидше? Та він там нагло відкритий був, до неї шукати не треба було, дивись. Знову R2 пішов. Дивись! Я є... Грав я ту гру, грав я ту гру. І граю. Все, да, то без шансів. Просто без шансів. Хрін тобі. Підкат, що в мене хоча б залишився в арсеналі. Це просто ідіотизм. Це просто ненормально. На! Не буде поразки! Хрін тобі! Гаррет Бейл! Тепер на позитиві можна і в Хогвартс переключитися. Матч був просто катастрофічний. Ну... Джей Джей Окоча, Marvel версія. На ринку така коштує мільйон, і збираючи кілька попередніх піків і паків з героями, я бажав Окочу, так, одним із там топ-5 приблизно карточок. Але зараз, дивлячись на мою команду, ну, певна річ, хотілося б там Яя Туре, Лусіо, ви розумієте, тому що команда в мене шалено запакована. Був би замість українця хтось інший, моментально би продав і грав з одного флангу Джерзіньо, з другого Коче і на страйкерах Мбапе і Женоля. А так, поки що, не хочу. Але, насправді, прикольна картка, і для когось із вас, можливо, це є потенційний трансфер, ціль в клуб, то, я вам скажу, грає прикольно на фланзі, а от на страйкері, я навіть не пробував його, але підозрюю, що фінішинга може не вистачати, навіть граючи там з Хантером, там що ми отримуємо? 78 на фінішингу. Витривалість 74 мене трохи лякала спочатку, але все-таки, зважаючи на його воркрейти, а це середній в атаці і низький в захисті, він не виснажується аж так, щоб вже його там на початку другого тайму чи в середині другого тайму замінити. Тримається нормально, грав повні матчі і я не нарікав. Тобто воркрейти... Тут рятують його стаміну, бо було б високий і середній, точно би вже здихав. Але якщо раптом ви б хотіли купити когось на страйкера за 1 мільйон монет, то Кіліан Мбапе рарний, певна річ, буде краще. Ну і таке. На сьогодні все. Якщо це відео сподобалось, обов'язково лайк, коментар. Якщо не лінуєтесь, почуємось, побачимось, бережіть себе.